Розділ одинадцятий ДЕЯКІ винятки. Ми дуже ризикували б помилитися, якби зробили з цього висновок, що Монсеньор Б'єнвеню був і єпископ-філософ або кюре патріот, зустріч з колишнім членом конвенту Г, яку можна було б назвати майже з'єднанням, залишила в ньому почуття якогось подиву, що зробило його ще лагіднішим. От і все. Хоч Монсеньор Б'єнвеню ще менше був політичним діячем, нам, проте, треба було б може указати тут, яку позицію займав він у тогочасних подіях, припустивши, що монсеньор Б'єнвеню думав будь-коли займати позицію. Повернімося отож, на кілька років назад, підвищивши Міріеля на єпископа, імператор трохи згодом дав йому разом з кількома іншими єпископами титул барона імперії. Після арешту папи в ніч проти 6 липня 1809 року Міріель був закликаний Наполеоном на засідання синоду, що складався з єпископів Франції та Італії, синод той засідав у соборі Паризької богоматері і вперше зібрався 15 червня 1811 року під головуванням кардинала Феша. Преосвященний Міріель був одним з 95 єпископів, які брали в ньому участь, але він був присутній на одному лише засіданні та трьох чи чотирьох приватних нарадах. Єпископ гірської єпархії, який жив так близько від природи, у простих селянських умовах і нестатках, вносив, здавалося, у товариство цих видатних осіб ідеї. Що міняли температуру загальних зборів? Він дуже швидко повернувся до Діня. Коли його запитали про причини цього повороту, він відповів Я заважав їм завдяки мені до них доходило свіже повітря я відогравав серед них роль відчинених дверей. А другий раз сказав так Що ж ви хочете? Адже ті монсеньори, князі церкви, а я лише бідний сільський єпископ. Треба признатися, що він там не сподобався. Раз увечері, бувши в одного з найвизначніших своїх колег, він сказав: Гарні дзигарі, прекрасні килими, чудові лівреї. Це повинно бути дуже надокучливим. Не хотів би я мати всі ці зайві розкоші, які безнастанно кричали б мені в уші є люди, що голодують, є люди, що мерзнуть, є бідні, є бідні. Скажемо мимохідь, що ненависть до розкоші ненависть неінтелігентна. Таке почуття вимагало б ненавидіти і мистецтво. Правда, у служителів церкви. Розкіш, поза представництвом і церемоніями порок вона нібито викликає звички далекі від милосердя. Дуже заможний священник, нісенітниця. Священник мусить стояти близько до бідних. А чи можна без перестанку день і ніч стикатися з усіма лихами, з усіма нещастями, з усією нуждою? Не маючи на собі самому хоч трохи тієї бідності, як пилу від роботи? Чи уявляємо ми собі людину біля багаття, якій не було б жарко? Чи уявляємо ми собі робітника коло горна, в якого жодна волосинка не підгоріла, жоден ніхоть не почорнів, на обличчі в якого нема ні краплі поту, і ні порошинки попелу? Перша ознака милосердного священника і особливо єпископа його бідність так думав безсумнівно і єпископ Дінський. А втім, не треба думати, нібито в певних делікатних питаннях він поділяв так звані ідеї віку. Він мало втручався в богословські суперечки на мутні теми. Він не висловлювався в питаннях, що зачіпають церкву та державу. Але якби на нього дуже натиснути, то виявилося би здається, що він прихильник скоріше ультрамонтанської, ніж галіканської церкви, подаючи тут його портрет і не бажаючи нічого приховувати, ми мусимо додати, що до падіння Наполеона він поставився з льодовою холодністю. Починаючи від 1813 року, він приєднувався до всіх ворожих йому демонстрацій або вітав їх. Він відмовився бачитися з ним, коли той повернувся з острова Ельби і не дав розпорядження по єпархії публічно молитися за імператора під час ста днів. Крім сестри мадмуазель Батістіни, у нього було два брати один генерал, другий префект. Обом їм він писав досить часто. До першого він якийсь час ставився трохи холодно, По під час висадки Наполеона в Каннах у Провансі генерал став на чолі загону з 1200 чоловік і переслідував імператора так, як переслідують того, кому хочуть дозволити втекти. Сердечніший характер мало листування єпископа з другим братом, колишнім префектом. Милою, достойною людиною, що був у відставці і жив у Парижі на вулиці Кассет, отже був колись партійний дух і монсеньора Б'єнвеню мав він і свої гіркі години, свій смуток. Тінь страсти й моменту перебігла і по цьому ніжному великому духові, зайнятому вічними питаннями. Звичайно, така людина заслуговувала б на те, щоб не мати політичних поглядів. Нехай тільки наша думка не вводить нікого в обман ми зовсім не плутаємо так званих політичних поглядів з високим прагненням до прогресу, з величною патріотичною вірою, демократичною і гуманною, яка в наші дні повинна бути основою всякого великодушного розуму. Не заглиблюючи питань, що не стосуються безпосередньо сюжету цієї книги, скажемо просто так добре було б, коли б Монсеньор Б'янвеню не був роялістом, і коли б очі його ні на мить не відвертались від того безтурботного споглядання, коли над бурхливою матушнею людською виразно бачиш блиск трьох чистих світочів істини, справедливості і милосердя. Погоджуючись з тим, що Бог створив Б'єнвеню зовсім не для політичної діяльності, ми, може, зрозуміли б і захопилися б його протестом в ім'я права та волі, його гордою опозицією, небезпечним для нього і справедливим опором всемогутньому наполеонові. Але те, що подобається нам відносно тих, хто йде вгору, подобається нам менше відносно тих, хто падає. Ми любимо бій, оскільки в ньому є небезпека, і в усякому разі бійці першої години одні лише мають право бути винищувачами в останню. Хто не обвинувачував уперто за часів успіху, той мусить мовчати під час розвалу. Обличитель пори успіху є єдиний законний суддя під час падіння. Щодо нас, то коли втручається і завдає удари проведіння, ми не перешкоджаємо йому. 1812 рік починає обеззброювати нас у 1813 році в підлому зламанні мовчанки, безмовним доти законодавчим корпусом, осміленим катастрофами не було нічого обурливого, Аплодувати ж, здавалося, злочином. У 1814 році, при зрадниках маршалах, при сенаті, який ішов від підлоти до підлоти, і ображав після того, як щойно обожнював, при ідолопоклонниках, що відступили, плюючи на свого ідола, відвертатися стало обов'язком у 1815 році, коли остаточні катастрофи наближалися, коли Франція здригалася. Передчуваючи їхнє лаховісне наближення, коли можна вже було передбачити, що перед Наполеоном розкривається яма ватерло, тоді в болісних вітальних криках народу та армії, на честь засудженого долею, не було нічого смішного. І таке серце, як в єпископа Дінського, зробивши всі застереження відносно деспота, не повинно було б не визнати величності та зворушливості. В тісних обіймах великої нації, з великим мужем на краю безодні за винятком цього він в усьому був справедливим, правдивим, тямущим, скромним та свідомим своєї гідності, благодійником і доброзичливим, що становить собою теж благодіяння. Це був священник, мудрець і людина. Навіть у тих своїх політичних поглядах, які ми щойно закидали йому, і схильні були засуджувати майже суворо, він був терплячим і поблажливим, більше, мабуть, ніж ми, що говоримо про це. Швейцара міської думи призначив на цю посаду сам імператор то був старий унтерофіцер Старої гвардії, австерліцький легіонер, бонапартист, як орли Бонапарта. У цього бідолахи вихоплювалися іноді мало обмірковані слова, що їх закон кваліфікував тоді як бунтівничі фрази. Відтоді як з ордена почесного легіону зник профіль імператора, він ніколи не одягав військової форми, щоб не носити свого хреста він сам побожно зняв зображення імператора, зданого йому Наполеоном Хреста. Через це в хресті лишилася дірка. Але він не схотів нічим закривати її. Краще померти, казав він, ніж носити на серці три жаби. Він любив голосно поглузувати злодії вісімнадцятого. Старий подагрек в англійських гетрах, хай забирається до Прусії, говорив старий, щасливий, що в одному прокльоні може об'єднати дві найбільш ненавидні для нього речі Прусію і Англію. Повторював він це так часто, що нарешті втратив посаду, і без крихти хліба опинився на вулиці з дружиною та дітьми. Єпископ покликав його до себе, злегка полаяв і призначив швейцаром у соборі. За дев'ять років, своїми благочестивими вчинками та лагідним поводженням монсеньор Б'єнвеню сповнив усе містодінь якоюсь ніжною синівською пошаною до себе. Навіть його ставлення до Наполеона мовчки простив йому народ добра слабодуха паства, що обожувала свого імператора і любила свого єпископа. Розділ 12. САМОтність Монсеньора Б'єнвеню. Навколо єпископа майже завжди гуртується загін маленьких абатів, як і навколо генерала зграя молодих офіцерів. Цей чарівний Франсуа де Сань називає їх десь жовтодзюби священники». В усякій кар'єрі є свої аспіранти, які складають почет тих, хто досяг уже свого. Нема влади, що не мала б свого антуража, нема щасливця, що не мав би свого двору. Шукачі майбутнього вихряться навколо теперішньої пишноти. У кожної парафії є свій штаб. Біля кожного більш менш впливового єпископа є цілий патруль херовимів семінаристів. Які ходять дозором в єпископському палаці і вартують коло монсеньорової усмішки. Подобатись єпископу це значить забезпечити собі посаду і подиякона треба ж проторувати собі шлях Думаючи про папство, не гребують і посадою каноніка. Як по інших місцях, так і в церкві є свої видатні службовці це єпископи власці. Багаті з великими прибутками, визнані світом вони безсумнівно вміють молитися, але вміють і просити, і мало соромляться, коли в їхній особі дожидає в чийомусь передпокої ціла єпархія це з'єднуюча ланка між ризницею і дипломатією скоріше аббати, ніж священники, скоріше прилати, ніж єпископи. Щасливі ті, хто стоїть близько до них. Користуючись впливом, вони проливають на підлесників та своїх улюбленців і на всю цю молодь, яка вміє подобатись, справжній дощ прибуткових парафій, посад архідеяконів та старших священників у соборах, що згодом можуть здобути і єпископський сан. Посуваючись уперед самі, вони тягнуть за собою і своїх супутників. Так рухається сонячна система, проміння від них зафарблює в пурпур і їхній почет. Їхні великі успіхи розкришуються підвищеннями і для їхніх прибічників. Більша єпархія патронові, вигідніша єпархія його фаворитові, а потім і Рим. Єпископ, що вміє стати архієпископом, архієпископ, що вміє стати кардиналом, тягне вас за собою як конклавіста. Ви вступаєте в роту, дістаєте омофор. Ось ви, аудитор. Ось ви камерарій. Ось ви монсеньор. Від вашого просвященства до вашої еміненції. Один лише крок. А між вашою еміненцією і вашою святістю тільки дим від спалюваних при виборах папи виборчих записочок. Кожен священник може мріяти про те, щоб стати папою. В наші дні тільки священник і може законно зробитися королем. І яким королем? Королем найвищим. Що ж то за розсадних поривань кожна семінарія? Скільки червоніючих маленьких півчих, скільки молодих абатів несуть на своїй голові глечик з молоком п'єрети? Хто знає, як легко частолюбству назватися призванням? Може, той щиро, хоч і помилково, щасливе воно. Скромний, бідний, не такий, як усі монсеньор Б'єнвеню, не належав до видатних єпископів. Про це свідчила цілковита відсутність молодих священників навколо нього. Ми бачили, що в Парижі він не прийнявся. До цього самотнього старого не збиралось прищепитися жодне майбутнє, жодне молоде чистолюбство не хотіло чинити безглуздя зеленіти в холодку під ним. Його каноніки і благочинні були симпатичні старенькі, до певної міри з народу. Як і він сам, замуровані, як і він, у цій єпархії, що не давала виходу до кардинальства. Всі вони були схожі на свого єпископа з тією лише різницею, що він був людина скінчена, а вони докінчені. Неможливість зростати коло монсеньора б'єнвеню почувалася так добре, що, ледве вийшовши з семінарії, Висвячені їм молоді люди просили рекомендації до архієпископів в Есі або в Оші і дуже швидко переходили туди бо кожен повторюємо хоче йти вперед святий, який завжди живе в припадку самозречення, небезпечне сусідство, він може заразити вас невигойною бідністю, анкілозом суглобів, потрібних для руху вперед. Словом більшим, ніж ви хотіли б самозречення, і люди тікають від цієї користявої доброчесності. Звідси ізольованість монсеньора б'єнвеню ми живемо в сумному товаристві. Успіх, скажемо, мимохідь річ досить гидка, його мнима схожість і заслугою обманює людей. Для натовпу успіх виглядає майже так само, як і вищість успіх ця подоба таланту, обдурює історію, але бурчать на це тільки ювенал з тацітом. у наші дні служити йому стала майже офіційна філософія вона носить костюм його лакея, прибирає його передпокій коли мають успіх, значить, гадають, мають і здібності. Виграєте в лотереї, і ви спритна людина. Хто переміг, того шанують. Родіться в сорочці от і все. Маєте удачу, матимете решту. Будьте щасливі вас вважатимуть за велику людину. Крім п'яти шести колосальних винятків, які становлять славу свого віку, сучасне захоплення просто короткозорість. По золоту вважають за золото, прийти першому не шкодить нічому, аби вихопитись. Вульгарність це старий нарцис, який обожнює себе і плескає в долоні такій же вульгарності, колосальну силу, властиву Мойсеєві, Есхілові, Данте, Мікеланджело або Наполеонові. НАТО вітає і визнає враз у всякого, хто досягає своєї мети. Будь у чому. Нехай якийсь нотар стане депутатом, нехай фальшивий корнель напише дата» нехай євнух заведе свій власний гарем, нехай якийсь звичайний військовий випадково виграє вирішну битву, нехай аптекар винайде картонні підметки для армії, і з допомогою цього картону, який він видаватиме за шкіру, зіб'є собі 400 тисяч ліврів ренти. Нехай насильник одружиться з лихваркою, яка родить йому 7-8 мільйонів, що він їм батько, а вона мати. Нехай проповідач завдяки своєму гугнявінню стане єпископом, нехай домоуправитель, кинувши свою службу, здасться таким багатим, що його зроблять міністром фінансів. Успіх їх люди назвуть геніальним. Як називають красивою фігуру москетона і величною поставу клавдія, із сузір'ями безодні вони змішують зірчасті сліди, що їх лапки качок залишають на м'якій твані болота. Розділ тринадцятий У ЩО він вірив. Нам нема чого перевіряти пана Єпископа Дінського з погляду його правовірності. Перед такою душею ми тільки відчуваємо пошану В совісті праведника треба вірити на слово. До того ж, зважаючи на різність натур, ми визнаємо за можливе розвиток усіх красот доброчесності людської душі. І при інших релігійних поглядах, що думав він про ту чи іншу догму або таїнство? Ці секрети нашого сумління знає лише могила, куди душі увіходять зовсім голі. Певні, ми в одному жодні утруднення віри він не розв'язував для себе лукаво, ніяке гниття неможливе для діаманта. Він вірив так міцно, як міг. Кредо патрем» Вірю в Бога Отця, часто говорив він, крім того, і в добрих ділах черпав він достатнє для сумління задоволення, яке тихенько каже вам з тобою Бог. Мусимо відзначити за те, що, крім віри, і сказати поза нею, єпископ мав надлишок любові Ось у цьому квіамультум амавіт. Бо любив багато, вбачали вразливе його місце серйозні мужі, поважні особи, розсудливі люди, улюблені вирази нашого жалюгідного світу, де егоїзм дістає пароль від педантизму А в чому полягав той надлишок любові то була ясна доброзичливість, що, як ми вже вказували, виливалася на людей, а іноді поширювалася і на речі. Він жив, не гордуючи він був поблажливим до створіння Божого. У кожної, навіть найкращої людини, є якась несвідома жорстокість, яку вона береже для тварин. Єпископ Жедінський не знав цієї жорстокості, властивої проте, багатьом священникам. Він не дійшов проте до поглядів брамінів, але обмірковував, здається, ці слова еклезіаста. Чи знаємо ми, куди йде душа тварин? Гидка зовнішність, потворні інстинкти не бентежили і не обурювали його? Вони його зворушували майже розчулювали здавалося, ніби в думках він видимим життям шукав причини їх пояснення або виправдання? Іноді здавалося, він просив Бога м'якше ставитись до них. Без гніву, оком лінгвіста, що досліджує Палімпсест, вивчав він чималий хаос, який залишався ще в природі, ці мрії подекуди викликали в нього чудні слова. Одного ранку єпископ був у своєму садку, і, не знаючи, що слідом за ним йде його сестра, вважав себе на самоті, раптом він зупинився і глянув на щось на землі. То був великий павук, чорний, волохатий, страшний. Його сестра чула, як він промовив бідолашна тварина, це ж не її провина. Чому не розповідати про ці дитячі, майже божественні вчинки, вияви його добрості? Дитячі, нехай, але цих величних дитячих вчинків. Випускалися і святий Франциск Асіський і Марк Аврелій. Одного дня він розтягнув собі зв'язки, бо не хотів розчавити мурашку. Так жив цей праведний муж. Іноді він засипав у себе в садку, і не було нічого поважнішого за це видовище. Колись, якщо вірити оповіданням про його юність та й дозрілі літа. Монсеньор Б'янвеню був людиною пристрасною, може, навіть дуже його благодушність до цілого світу була менше природним почуттям, ніж результатом твердого переконання, яке проціджувалося крізь життя, і поволі думка по думці падало в його серце. В характері, як і в скелі, можуть бути вибиті краплями води заглибини. Цих вибоїн не можна стерти. У 1815 році ми, здається, казали це йому вийшло 75 років, але дати йому більше як 60, було не можна. Він був невисокий на зріст, досить огрядний, і, щоб боротися зі своєю огрядністю, охоче багато гуляв пішки. Він мав упевнену ходу і горбився дуже мало. Але з цієї деталі ми не збираємось робити будь яких висновків. Григорій XVI і у 80 років тримався прямо і завжди всміхався, що, однак, не заважало йому бути поганим єпископом. У монсеньора Б'янвеню була, як говорив народ, красива голова, але милий вираз його обличчя змушував забувати про цю красу. Коли він говорив з цією дитячою веселістю, що була однією з його принад, і про яку ми вже згадували, приємно ставало бути коло нього, з усієї його особи, здавалося, виходила радість рум'яний свіжий колір його обличчя, його білі, що їх зберіг він усі зуби, які він показував, коли сміявся, надавали йому того відвертого приступного вигляду. За який дозрілого чоловіка називають милим хлопцем, а стару людину милим чоловіком. Як пам'ятаємо, таке ж враження справив він і на Наполеона. І дійсно, з першого погляду і для того, хто бачив його вперше, це був тільки милий чоловік, але коли з ним проводили кілька годин та ще й бачили замисленим. Милий чоловік поволі перетворювався і набував якоїсь імпозантності його широке, серйозне чоло, що йому надавало величності біле волосся, ставало величним і від думок, від добрості, що не переставало сяяти на його обличчі, випромінювалась врочистість. Дивлячись на нього, відчували зворушення, немов бачили ангела. Який, усміхаючись, розгортає свої білі крила. Пошана невимовна пошана поволі охоплювала вас, обгортала серце, і ви почували, що перед вами одна з тих душ, міцних, випробуваних та поблажливих, де думка така велична, що може бути тільки лагідною. Молитва церковні відправи, справи милосердя втішення засмучених, оброблення своєї діляночки землі, невибаглива їжа, гостинність, зречення, довір'я, вчення, робота, виповнювали, як ми бачили, кожен день його життя, виповнювали це дуже підходяще слово, бо його пастерський день і справді був повінця повний святих думок, ласкавих слів і добрих діл. Тільки день той був не зовсім закінчений, якщо холодна погода або дощ перешкоджали йому ввечері, коли обидві жінки йшли до себе провести перед сном годину другу в своєму садку. Підготуватись до сну роздумуванням і спогляданням величного видовища нічного неба, здавалося, було для нього ритуалом. Іноді жінки, коли не спали, чули, як він повільно ходить по алеях. Досить пізно вночі. Там він був на самоті з собою, і зосереджено, спокійно, побожно порівнював ясність у своєму серці з ясністю ефіру видимі пишноти сузір'їв і невидима пишнота Бога зворушувала його в темряві, і душа його відкривалась думкам, що їх викликає невідоме. В такі моменти, віддаючи своє серце в той час, коли нічні квіти видають свій аромат, палаючи, мов лампа посеред зоряної ночі, впадаючи в екстаз перед сяйвом усього створеного, він, може, й собі самому не спромігся б сказати, що відбувається в його душі. Щось, здавалося, йому відлітало від нього, щось спливало на нього. Він думав про велич і про присутність Бога, про дивну таємницю майбутнього вічного життя, про вічне минуле життя, таємницю ще більшу, про всю безконечність, яка перед його очима пронизувала всі його чуття, і, не намагаючись збагнути незбагненне, дивився Він не вивчав Бога, він засліплявся ним. Він споглядав величні зустрічі атомів, що надають зовнішньої форми матерії, творять індивідуальне в єдиному, пропорцію просторі, незліченне в нескінченному і світлом виповнюють красу. Ці зустрічі безнастанно зав'язуються та розв'язуються звідси життя і смерть. Єпископ сідав на лаву, притулену до виноградних лос. І крізь рахітичні силуети фруктових дерев дивився на зорі. Ці чверть арпана землі так убого засаджені, так захаращені халупами та сараями, були йому дорогі і задовольняли його. Чого ж ще треба було цьому старому? Який свій вільний час, якого в нього було так мало, поділяв між садівництвом удень і спогляданням уночі. Хіба цього тісного закутку, де за стелю правило небо, не досить було, щоб поклонятися Богу в усіх його найдовершеніших витворах? І справді, хіба не все було тут? І чого ж доводилося ще бажати? Маленький садок для прогулянок і безкрай для мріяння. Біля його ніг те, що можна культивувати і зірвати, над головою те, що можна вивчати. І над чим міркувати, квіти на землі, і всі зорі на небі? Розділ 14 про що він думав? Останнє слово. Ці деталі, особливо в теперішній момент, можуть певною мірою навести на думку, що єпископ Дінський за модним нині виразом був пантеїстом, і примусити гадати, чи то на похвалу йому, чи то на догану, ніби в нього була якась своя філософія, що так властиві нашому вікові, зароджуються іноді в самотніх душах. Розвиваються там і ростуть, заступаючи нарешті релігію. Але ми категорично запевняємо, що ніхто з тих, хто знали монсеньора б'янвеню, не мали права так думати, освічувало цю людину тільки її серце, Мудрість її була світла, що йде з серця. Жодних систем багато діла у темних спекуляціях є щось головокрутне. Нема ніяких вказівок на те, що він насмілювався обняти розумом апокаліпсис бути сміливим може апостол, а єпископ повинен бути боязким він, мабуть, і не наважився б занадто заглиблюватися в деякі проблеми, розв'язати які можуть тільки великі розуми біля входу до загадки є священний жах, цей похмурий отвір зяє перед нами. Але щось застерігає нас, прохожих у житті, заходити туди горе тому, хто війде Генії в нечуваних глибинах абстракції і чистого мислення, які лежать, сказати б, понад догмами, пропонують Богові свої ідеї, своєю молитвою вони сміливо викликають його на дискусію, їхнє поклоніння розпитує. Це є непосередня релігія, повна тривоги та відповідальності для того, хто пробує здертись на її кручі. Роздумування людські не мають меж на свій страх і ризик людина аналізує та заглиблює власне своє засліплення майже можна сказати, що через якусь блискучу реакцію вони затемнюють природу. Таємничий світ, який оточує нас, повертає те, що дістає можливо, що споглядачів теж споглядають в усякому разі, на землі є люди, чи ж люди вони, які в глибині горизонтів мрій, відрізняють висоти абсолюту і бачать жахливу безкраю гору. Монсеньор Б'янвеню не належав до цих людей, Монсеньор Б'янвеню. Не був генієм він побоявся б цих висот, з яких дехто, навіть дуже великі люди, як Сведенборг і Паскаль, спустились у безумство в таких могутніх мріях є, звичайно, і своя моральна користь, бо цими тяжкими шляхами наближаються до ідеальної довершеності. Єпископ обрав стежку, яка скорочує путь Євангеліє. Він не пробував робити на своїх ризах складок мантії іллі, він не кидав жодного променя майбутнього на туманний перебіг подій, він не намагався згустити в полум'я слабке світло речей, в ньому не було нічого ні від пророка, ні від мага. Ця смиренна душа любила ось і все. Можливо, що молитву свою він поширював до надлюдського прагнення, але молитись, як і любити, занадто не можна, і якби молитись не по самих молитовниках становило єресь, то і свята Тереза, і святий Жером були б єретиками. Він нахилявся над тими, хто стогне і кається, Всесвіт уявляється йому у вигляді якоїсь безмірної хвороби. Він скрізь почував гарячку, скрізь намацував страждання і, не намагаючись знати причину, старався перев'язати рану. Страшне видовище всього створеного збільшувало в ньому чулість та навчити інших кращого способу жаліти і давати полегшення. Все, що існувало, для цього доброго священнослужителя, було постійним приводом до суму. Який хоче втішати. Є люди, що працюють над добуванням золота. Він працював над добуванням жалощів Нещастя, Всесвіту було його копальнею. скрізь і завжди горе було лише причиною добрості Любіть одне одного. Він уважав, що цими словами сказано все, не бажав нічого більше. І в них полягала його філософська система. Одна людина, що вважала себе за філософа, той згадуваний уже сенатор, сказала якось єпископові Гляньте на ну, на світ, війна всіх проти всіх, найміцніший має більший розуму ваше любіть одне одного, просто дурниця. Ну що ж, не сперечався монсеньор Б'янвеню. Коли це дурниця, то душа повинна замкнутися в ній, як перлина в устриці. І він замикався, жив у ній, цілком задовольнявся нею і обминав колосальні питання, що приваблюють і лякають, невимірні перспективи абстракції, провалля метафізики, ці глибини, які для апостола сходяться всі в богові, а для атеїста в небутті. Долю, добро і зло, війну істоти проти істоти, совість людини, замислений сомнамбулізм тварини, перетворення смертю, повторний перебіг існування, який містить у собі могила, незбагненне прищеплення різних форм любові до мого неумирущого я, суть, єство, ніл і ан, душу, природу, волю, необхідність. Важкі проблеми, густі хмари, над якими схиляються гігантські архангели людського духу, колосальні безодні, що їх Лукрецій, Ману, Святий Павло і Данте споглядають своїм блискавичним зором, який, утупившись у безкінечність, здається, зроджує там зорі, Монсеньор Б'янвеню був просто людиною. Яка констатує наявність таємничих питань, але не заглиблюється в них, не розворушує їх, не турбує ними свого розуму і має в душі глибоку пошану до невідомого.